Убивство в Кам'янському. У неділю чоловік на підпитку під час сварки задушив власницю квартири. Пенсіонерка пустила пожити до себе молоде подружжя, за що розплатилась життям. За день в іншій багатоповерхівці знайшли ще одне тіло. У цьому випадку господар оселі під час бійки вдарив квартиранта цеглиною. Наразі фігуранти обох справ під вартою.